про надання згоди на списання з балансу комунального підприємства «Міський житлово-комунальний центр» основних заходів, непридатних для подальшого використання. Які питання є? Нема, голосуємо? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийняли. Про оновлення нормативної грошової оцінки земель міста Южного. Є питання? Відпрацьовано. Питання, термін, коли ми можемо це прийняти? Вступає в дію з наступного року. Є ж зауваження, так? 24 за, ми зауважуємо. Зауваження, будь ласка. Хто проти?